Російські загарбники продовжують обстрілювати мирні міста Донеччини. Так, ракетно-бомбового удару зазнала Константинівка, де рашисти влучили у житловий будинок та школу. Ворог майже щоденно обстрілює житлові квартали. Російська авіація працює по будинках цивільних, руйнуючи їхні домівки. За попередніми даними, на подвір'я цього будинку впала авіабомба вагою не менш ніж 500 кілограм. 4 години це було. Один удар, вроді як те саме, нічого, а після второго, як почало це тріщати, летіти, все це саме, вискочили, думали, ілі садик, ілі школа. Ось він, угол дома. Я не знаю, чим це його опалило. Ось, чим, ось. Що це за начмала, чим опалило. Вон угол дома, вон на крышу. Все двері в щепку, стекла самі видять. Окрім житлових будинків, ракетного обстрілу зазнала одна зі шкіл Константинівки. Російська ракета влучила поруч із самою будівлею, яка внаслідок удару обвалилася. На щастя, жертв серед мирного населення немає.